Тому показую далі. Панелі для стін, для стелі, для підлоги. Кому треба консультація, як підготувати саме вашу поверхність, як розрахувати необхідну кількість, пишіть нам в чат, будемо раді вам відповісти. Самоклеючі шпалери тільки що показував, самоклеючі шпалери, да, є 2,80 на фользі, теплі шпалери є в наявності. Кому треба весь каталог, пишіть, окремо скинемо вам шпалери. Пишіть на Viber, без проблем скинемо вам шпалери, подивитесь. Є дуже багато варіантів. Ірина, на крашену стіну взагалі без проблем.